Приборкують полум'я, витягують з води і вже рік ліквідовують наслідки російських обстрілів та знешкоджують залишки ворожих снарядів у громадах. Служба порятунку на захисті мешканців області 24/7, але й сама потребує допомоги та захисту. Днями в гаражі ДСНСників було поповнення. Надзвичайники Дніпропетровщини отримали понад 20 одиниць спецтранспорту від Норвегії. Загалом за час війни норвезькі колеги передали більше як 60 автівок різного призначення. Від держави наші рятувальники одержали автопідіймач та евакуатор, а від обласної військової адміністрації – два намети для особового складу та 7 сучасних саперних костюмів для захисту піротехніків, які щодня виконують небезпечні завдання. Це костюми, які в першу чергу покривають більшу площину тіла піротехніка, тому більше кінцівок знаходиться під захистом. У разі спрацювання того чи іншого боєприпасу і потрапляння осколків, якщо ймовірно, то шкоду нанесе воно меншу, чи нанесло би на бронежилет класу такого типу. В масштабах нашої області, на жаль, дуже багато виїздів. Також піротехніки нашої групи Дніпропетровської залучаються на роботи по очищенню Херсонської області, по очищенню Харківської області, донедавна залишалися на очищення Луганської, Донецької області. Також отримали техніку від ДСНС. Це автопідіймач 32 метри для рятування і ліквідації пожеж на висотних будинках і евакуатор.